Святий Миколай завжди приходить до тих, хто вірить у нього, навіть під час війни. У храмі Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви відбулось свято Миколая Чудотворця. Діти та дорослі молилися під час літургії, а після до малечі завітав і сам Святий Миколай зі своїми янголятами. Радість ніколи не була лишньою, а особливо, коли в часі війни наші діти піддалися різним стресам війни, вони бачили велике страждання, біль і нещастя. Тому церква, як ніколи, мала би завжди старатись допомагати, щоб цих дітей, хоча й хоч на трішки, але вивести з того стану депресії, смутку і болю. Аби отримати подарунок від Святого Миколая, дітки розповідали вірші, танцювали та співали. Юна парафіянка Маргарита ділиться. Аби розповісти на святі вірша, вчила його майже 3 дні. Вже хустину білу приміряє, прагне свята зименька зима. І листи Святому Миколаю при свічках все пише дітвора. Цілий день діду листи читає, і нестримно котиться сльоза. Бо не просять діти, а благають, щоб навіки згинула війна. Святий Миколай побажав кожному не просто вірити в дива, а й творити їх. На завершення свята малеча отримала солодкі подарунки від Чудотворця. Подарунки нам надали благодійники, організація «Лицарі Колумба» співпрацює з нашою парафією і періодично виділяє нам таку допомогу, тому і цього разу вони нам теж допомогли і надали ці подарунки, які ми сьогодні вручили діткам. Пан Олег прийшов до церкви разом зі своїм сином Дмитром. Чоловік розповідає, в реаліях сьогодення подібні свята є важливими не лише для дітей, а й для дорослих. Церква – це не тільки любов, це і пам'ять. Ми зберегли національну ідентичність завдяки нашій церкві. Тому сьогоднішнє свято, воно як би так правильно сказати, воно глибоко йде коріннями у наше минуле. Це зараз діти війни, вони отримали дуже великі травми, психологічні травми. І тому от та іскорка якогось добра, радості, вони відволікаються від буденності. І тому вони біля Бога, вони в церкві. Коли до храму приходять діти, зізнається отець Тарас, він і сам мимоволі стає дитиною. Це наповнює енергією та теплом не лише парафіян, а й самого священника. На його думку, саме так твориться жива, сучасна українська церква. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».